Зараз слово Першому заступнику Голови Верховної Ради України Ірині Геращенко. Будь ласка, пані Ірина. Дякую, шановні колеги. В принципі, всі попередні виступаючі тут висловили обґрунтовану позицію. Немає сумніву, що зала підтримає це голосування. Але дійсно, останнім часом, в тому числі і представники країн-членів ЄС, і представники ОБСЄ, БДІПЛ ОБСЄ вже заявили про своє глибоке занепокоєння законопроектом, який ми зараз обговорюємо. І тому нам, колеги, потрібно об'єднатись не тільки навколо голосування, а ще для того, щоб донести позицію українського парламенту, чому це абсолютно правильне рішення. Перше, це ми висловлюємо глибоке занепокоєння БДІПЛ ОБСЄ, які не внесли жодного рядка в свій моніторинг голосування по виборам в Російській Федерації відносно сфальсифікованого голосування в Криму. Вибачте, будь ласка, там не спостерігали БДІПЛ ОБСЄ, і в їх моніторингах немає факту, що вибори президента і Держдуми були сфальсифіковані, тому що відбулися і в Криму. Про це ми маємо разом говорити. Друге, а давайте звернемося до світу. Чи пустила би Британія російських спостерігачів на вибори мера Солсбері? Мабуть, що ні. Тому, вибачте, будь ласка, ми звертаємось до світу, давайте без подвійних стандартів. Третє, весь, майже вся сесійна зала, всі українські депутати від різних фракцій входять до чорних списків в Російській Федерації. Це нас прикрашає, це нам всім плюс. Але, вибачте, чому українські депутати не можуть поїхати підтримати на судилище українських моряків в російських тюрмах, а нам розповідають, що ми зобов'язані пустити депутатів Держдуми. Цього не буде. І четверте ключове. Кого мають включати в ці делегації? Тих, хто проголосував в Держдумі за те, щоб ввести війська в Крим і на Донбас, ми вимагаємо від Держдуми проголосувати негайно за скасування цих своїх рішень. Ну і наостанок я підтримую всіх попередніх виступаючих, що Україна чекає великі делегації Парламентської асамблеї НАТО, ОБСЄ, Ради Європи, Парламентської асамблеї. Ми чекаємо міжнародних спостерігачів, але росіян там не може бути апріорі. Дякую. Дякую. Отже, колеги, переходимо до прийняття рішення. Я прошу всіх зайти в зал і зайняти робочі місця, повернутися з лож, колеги. Це надважливе питання, питання безпеки. Адже російська агресія – це не тільки російські танки і бойовики, це також інформаційна війна. І це втручання в виборчий процес. Без сумніву, це буде ключовою загрозою цього року під час виборів і президентських, і парламентських. Ми маємо сказати «ні» російській агресії, ми маємо підтримати цей законопроект. Будь ласка, займайте робочі місця, вийдіть з лож, щоб ми встигли проголосувати. Займайте, будь ласка, колеги, місця. Отже, я ставлю на голосування проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо спостереження за виборчим процесом в Україні номер 9524 за пропозицією комітету за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо. Захистимо українські вибори. Голосуємо. Прошу підтримати. …232 за. Закон прийнято, колеги. І я ще хочу, мені необхідно для протоколу зачитати питання про висновок Конституційного суду України до проекту закону про внесення змін до статті 133 Конституції України щодо перейменування Кіровоградської області. 8380. Відповідно до статті 147 Регламенту України повідомляю про отримання Верховною Радою висновку Конституційного суду України щодо відповідності проекту закону 8380 про внесення змін до статті 133 Конституції України. І я вітаю усіх з позитивним висновком Конституційного суду по перейменуванню Кіровоградської області. Прошу комітет з питань правової політики та правосуддя розглянути висновок Конституційного суду України та підготувати це питання для розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України. Згідно закону, ми не маємо права його розглядати раніше, ніж через 7 днів після надання народним депутатам відповідного висновку головного комітету. Я сподіваюся, що ми зможемо всі етапи пройти швидко, щоб невідкладно зробити другий важливий крок по перейменуванню Кіровоградської області в Кропивницьку область і ще один крок по утвердженню українських назв
і декомунізації. І ще раз, колеги, всіх вітаю з сьогоднішніми історичними рішеннями і по перейменуванню, і внесення в Конституцію змін до ЄС, НАТО, і перейменуванню, перший крок по перейменуванню Дніпропетровської області, Січеславську область. Вітаю всіх, колеги! Слава Україні! На цьому ранкове пленарне засідання Верховної Ради України я оголошую закритим.